Тим часом останні розробки оборонпрому Україна представляє зараз на міжнародній виставці військової техніки в Дубаї. Серед новинок нашого виробника – наземний комплекс крилатих протикорабельних ракет «Нептун» і високоточна система залпового вогню «Вільха». Нагадаю, «Нептун» здатен вражати бойові судна з вантажністю до 5000 тонн на відстані 280 кілометрів. «Вільха» – комплекс з ракетами калібру 300 мм, вважається одним із найпотужніших у своєму класі. Система здатна запустити 12 ракет за 45 секунд, може вражати цілі різних типів на відстані 120 кілометрів. Щорічна виставка оборонної та військової промисловості в Дубаї – одна з найпрестижніших у своєму роді. Щороку держави там укладають багатомільйонні контракти на купівлю та продаж зброї.